співати пісню, яка присвячена усім моїм дорогим жінкам, усім моїм подругам. Але у мене є найдорожча подруга, яка із перших днів того часу, я би не хотіла про нього навіть згадувати, але то було в моєму житті. Вона з перших днів зі мною і до сьогодні. І вона сьогодні ж приїхала, вона сьогодні зі мною. Моя Раєчка, моя Раїса Васильівна Писаренко. І ви знаєте, що цікаво, що це підведів сам лікар. І написав слова «Моя подруга мила», а композитор Леонід Нечепорук створив музику. І ось послухайте, що з цього вийшло. Пам'ятаю, засіяні розпачем дні, в найскрутнішу, найтяжчу життєву хвилину. Посміхнулася доля правдиво мені і послала, як подругу щиру людину. Коли пада надія жовтневим листом і роз'ятрене серце пече, ти, мов птах, милосердя прикриєш крилом, безкорисно підставиш плече. Моя подруга мила, на життя поріднило. Дякую.
ходиш до хати і в дух.